Такие маленькие сумки можно сразу в аэропорт брать, чтобы не мучиться, а потом, чтобы не ждали в Киеве. Сразу вот с собой забираю. На всех? Нет. To Kyiv Borisov Airport Terminal D. Local time is 7 minutes past 12 p.m. Після матчу з болгарами національна команда України переночувала в Одесі, а вже сьогодні вранці об 11 вилетіла до Києва і повернулася до своєї столичної резиденції у готелі «Опера». І ось перше відновлювальне тренування, в якому беруть участь 12 польових гравців, 10 гравців, які зіграли
тайм і більше у вчорашньому матчі з болгарами. Сьогодні мають стретчингову роботу, набір вправ, які їм запропонують тренери із фізпідготовки, для того, щоб відновити м'язи і відновити свою функціональну готовність. Ну, а решта хлопців працюють тут, зокрема, до речі, і Сергій Сидорчук, і Роман Яремчук, які також по тайму зіграли у вчорашньому матчі, але Олександр Петраков зважає на те, яке навантаження у гравців було також в їхніх клубах. Отож, сьогодні традиційно день після гри, день відновлювальний, день вирівнювання функціонального навантаження гравців, і уже завтра, знову ж таки, повноцінне тренування для усіх. Вперед з возвратом. Оп, і поміняли. Вперед з возвратом. Раз і поміняли. Так, а вона вдачається, він сам підказує, що це тіло. Можна ще раз це упражнення? Учора провели інтенсивну гру таку з болгарами, взагалі 36 ударів по воротах. Важко сказати, чи коли-небудь таке було. Багато створили, не забили. Як уже переночували після цього, подумали, чому так склалося і які основні висновки треба зробити з цієї гри для майбутнього? Ну, провели, я думаю, хорошу гру. Звісно, що багато не забили. І що, що можу сказати? Треба забувати ту гру і готуватися вже к найважливіше. Важливо те, що багато створюємо, це також позитивний момент. Вчора ми фактично контролювали гру, і ну, болгари майже були без м'яча всю гру. Ну, вийшло, що так, що, можна сказати, наша гра була, повинні були виігрувати з великим рахунком, але що є, то є. Ну, треба цю гру пережити, забити і готуватися до наступної. Вже зараз відбулося тренування, як відчуття у хлопців, тобто який настрій у колективі попереду, в принципі, кілька днів підготовки до Боснії? Нічого, ми всі розуміємо, всі професіонали, всі розуміють, що через пару днів буде дуже важлива гра, і к ній треба підійти з холодною головою і показати наш футбол. Завтра подивимося по телевізору, як будуть грати Фінляндія і Боснія, нас влаштовує нічия. Посмотрим. Це вже не від нас залежить, так що будемо посмотрим на цього суперника і будемо думати о нашій грі. Ну, в принципі, думка про Боснію у тебе є, склалася. Можеш поділитися, будь ласка, своїми думками про команду, з якою ми зіграємо матч року, як сказав Олександр Васильович? Що, хороша команда, продуктивна команда. Не зря вони... Здесь ми зіграли з ними 1-1. Тому хороша команда. Треба к ней підготуватися хорошо. Переварюємо інформацію стосовно матчу із болгарами і намагаємося взяти все краще для того, щоб відповідно і зіграти краще у вирішальному матчі року, який у національної команди 16 листопада.